У Кропивницькому бібліотекарі влаштували для малечі вуличне свято усмішок. До Дня захисту дітей на центральній вулиці обладнали містечко розваг. Майстер-класи з малювання, ліплення, розпису, танцювальний флешмоб і вуличний хокей. Усього зо два десятка локацій. До дітей долучилися батьки і навіть перехожі. Розваги від бібліотекарів так припали всім до душі, що акцію вирішили зробити щорічною. Цією акцією ми підтримуємо дітей. Ми кажемо їм, що ми їх дуже любимо, що ми їх захищаємо для того, щоб вони були процвітаючим таким суспільством і зростали все ж таки і досягали чогось у своїй меті.